Спізнюються на роботу та отримують штрафи. До нашої редакції звернулися працівники заводу, які не можуть доїхати тролейбусами до зупинки «Центроліт». КП «Електроавтотранс» відмовляється пускати туди тролейбуси. Через це заводчани не можуть вчасно приступити до роботи. Марина Пільтяй продовжить. Розбита дорога у ямах і вибоїнах під шаром снігу на вулиці Брянській є причиною постійних спізнень робітників заводу на роботу. Бо КП «Електроавтотранс» постійно змінює графіки руху тролейбусів. Одно время сюда вообще тролейбусы перестали ходить. И приходилось идти пешком от компрессорной площадки завода имени Фрунзе. Это порядка 20 минут перед сменой и после смены тоже. У нас смены по 12 часов. І тому після зміни дуже неудобно, тяжело. Дорога ви самі бачите, яка. Тобто, питання, коли ми піднімали осінню, що дорога дуже погана, тролейбусне депо ця дорога влаштовувала. На сьогоднішній день, коли почались морози, у нас почались проблеми. Керівництво заводу, який розташований біля зупинки «Центроліт», запевняє, постійне спізнення 7 сотень робітників заводу негативно впливає на роботу підприємства. Ви представляєте, що таке сталевар не прийде вовремя, не включить сталеварну піч, де вариться, або не прийде і не забере смену. Ночна смена не здасть вовремя. Тобто цей робітник, який ніч простоє возле печі, зварив 20 тонн гарячого металу, йому треба відпочивати, а він жде того сменщика, який біжить бігом до роботи. Дзвонили в диспетчерську. В итоге, це просто сплошне хамство. Вони нам розказують, які у них проблеми, ми говоримо, товариші, извините, наше підприємство платить налоги в бюджет. То, що у вас тут плохая дорога, це ж не наші проблеми. Представники КП «Електроавтотранс» виправдовуються, що причиною недоїзду тролейбусів до кінцевої зупинки є розбита дорога. А міська влада їхні звернення щодо ремонту покриття ігнорує з 2016 року. Це в цілях збереження рухомого складу і в цілях безпеки самих пасажирів. Ось буквально вчора прийшла відповідь, що до переліку об'єктів, які підлягають утриманню вуличної дорожньої мережі, вулиця Брянська не підлягає. А ось працівників заводу за спізнення штрафують. Практически невозможно добраться вовремя на работу. Это очень сильно бьет по карману любого работника завода, так как нас, наше руководство, естественно, наказывают за нарушение трудовой дисциплины. Чи вистачить терпіння у працівників заводу, яких місцева влада чомусь не чує, невідомо. Марина Пільтя, Єгор Криворучко, новини СТС.